З нами на зв'язок виходить Олександр Турчинов, секретар РНБО 14-19 роки. Пане Олександре, хочемо вас почути в нашому ефірі. Вітаю і дякую, що ви долучаєтеся. Запитаю, ось що, чуєте ви нас, пане Олександре? Чую, доброго дня. Прекрасно. Ну, дивіться, Нептун робе. Немає крейсера «Москва», затонув він від наших ракет. Ви можете нам більше розповісти про цей ракетний комплекс? Чим він унікальний? Ну, ви знаєте, унікальність його була вже продемонстрована. І це не перше ефективне застосування комплексу. Був пуск по також важливому кораблю Чорноморського флоту «Адмірал Ессен». Вони змогли на підльоті побачити ракету і включити всю систему протиракетного захисту. Але навіть вразивши нашу ракету, вона змогла нанести Ессену достатньо серйозної шкоди, і він змушений був стати на ремонт. Що стосується крейсера «Москви», то для того, щоб пробитись через ракетний захист, протиракетний захист, було спущено дві ракети. Ну і результат вже знає весь світ. Крейсер «Москва» пішов на дно. Незважаючи на всі потуги його врятувати, це флагман Чорноморського флота, який міг обстрілювати фактично будь-яку точку території нашої країни. І зараз своїм боєкомплектом з ракетами він знаходиться на дні Чорного моря. Це, безумовно, не тільки сильний удар в військовому плані, але і в морально-політичному. Тому що, ви ж розумієте, це дуже символічно, що головний корабль під назвою «Москва» пішов на дно. І це означає, що таку саму долю, на таку саму долю очікує і сама Москва, столиця Путінської імперії. Хочу сказати, що цей комплекс дійсно унікальний, і він був, в першу чергу, унікально розроблений. В умовах війни, в умовах обмеженого фінансування – конструкторське бюро «Луч», його науковці, конструктори, виробничники в кооперації з іншими підприємствами оборонно-промислового комплексу змогли відпрацювати цю тему навіть в тисячі термінів. Я пам'ятаю свої зустрічі з військовими НАТО, з представниками Сполучених Штатів Америки, їхніми військовими, коли ми показували результати враження цілей наших випробувань, які були проведені в 2018 році. Вони не вірили, що це не комп'ютерні знімки. Вони кажуть, ну не можна в такі терміни зробити крилаті ракети. Ну це технічно неможливо, це неможливо. Ми кажуть, ні, це можливо, і це не є комп'ютерна графіка, це є реальні результати оборонно-промислового комплексу України і безпосередньо КБ «Луч» під керівництвом Героя України Олега Карастрьова. Тобто це був дуже потужний внесок в нашу оборону. Окрім того, я хочу сказати, що ракети цього комплексу, ну, керувати ракети «Нептун», планувалися не тільки в вигляді мобільного комплексу наземного будування, але розташування, але і саме і повітряні комплекси, і морські комплекси повинні були у нас бути вже наприкінці 19-го, на початку 20-го року. На превеликий жаль, після 19-го року програми повітряного базування, морського базування були згорнуті. Я дуже сподіваюся, що розуміючи всю, скажімо так, важливість ракетних наших технологій, всю важливість їх ефективного застосування, ми повернемося і країна буде мати і можливість літаків знищувати далекі цілі на території Російської Федерації і пілотними ракетами, і саме використовувати їх на малих ракетних катерах, проекти яких вже були свого часу закладені. Я дуже сподіваюся, що всі наші ракетні програми, в тому числі і протиповітряної оборони, і комплекси крилатих ракет, сьогодні будуть знову пріоритетом нашої країни. Ну і безумовно, ті результати, які ми сьогодні маємо, вони доводять, що ми працювали недаремно, і українська зброя є одна із найкращих у світі і може конкурувати з зразками зброї провідних країн світу. Про крейсер почули, про Москву почули і про наші ракетні потужності почули. А ось цікавить людей, ну таке людське питання, говорять про те, що Путін
готується зараз до Великодня. Яких провокацій, яких обстрілів нам очікувати зараз? Як ви оцінюєте тактику зараз російської армії? У нас буквально 2 хвилинки залишається. Я не думаю, що Путін готується до Великодня. Знаєте, сатана не святкує Великодень. І навпаки, вона боїться Великодня. Саме тому я переконаний, що Великодняні свята будуть для Путіна черговим фіаско. Сьогодні доля країни вирішується на сході і на півдні. І наш військовий підрозділ знаходиться в одній з гарячих точок. І я безпосередньо можу сказати, що саме тут вирішується доля і Києва, і інших наших міст і регіонів нашої держави. Коли ми зламаємо останні плани Путіна щодо прориву на сході і на півдні, то це буде крапка взагалі в його військових якихось стратегічних завданнях. Це буде такий же фінал, як і у крейсера «Москва». Але, безумовно, боротьба буде достатньо жорстокою і важкою. Але ми обов'язково переможемо, правда ж, пане Олександре? Не майте сумніву, Господь з нами і перемога буде з нами. Дякую вам. Олександр Турчинов з нами був, секретар РНБО, 14-19 роки.